Усім привіт! Отже, зібрали ми наш автомобіль, встановили новий термостат з датчиком. Що в нас тепер? Радіатор починає грітись вже при температурі 102-105 градусів. Термостат відкривається. Отже, вентилятор починає працювати при температурі 107 градусів, 108, в залежності від того, машина знаходиться в спокої чи перегазовка йде. На що я хотів звернути увагу? Перед тим як ми міняли термостат, в нас вентилятор вмикався при температурі 60-72 градуси. Помилку не видавало, проте підключались, ми їздили на комп'ютерну діагностику, нам розводили руками, нічого не могли сказати. Версій було багато, але я схилявся до того, що у нас неадекватна температура йде. І от включився вентилятор. Неадекватна температура і блок керування дає сигнал на те, щоб в аварійному режимі включити вентилятор. Ну, як-то так. Всім дякую.